У Запоріжжі сьогодні опівдні пролунав вибух майже одразу після оголошення повітряної тривоги. Під час обстрілу пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Також, як зазначили у міськраді, стався перебій у тепломережах. Без опалення залишилося майже 40 багатоповерхівок. І зараз комунальники працюють над відновленням тепла в будинках. Загалом по Запорізькій області за добу окупанти завдали понад 400 ударів, били по 15 населених пунктах у Пологівському, Васильівському районах. Ворожими снарядами побиті житлові будинки, інфраструктура. Здебільшого ворог застосовував артилерію. Також понад сотню разів атакував прифронтові території безпілотниками. А по Новодарівці вгатив з авіації. Про ситуацію в Запорізькій області ми зараз докладніше поговоримо з Іваном Федоровим, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю в ефірі. Вітаю вас. То давайте розпочнемо з оперативної ситуації. Розкажіть, будь ласка, по-перше, що відомо про сьогоднішній удар по Запоріжжю. Як я щойно сказав, там багато людей залишилися без тепла. Ну і загалом про безпекову ситуацію в області. Можливо, у вас є якісь факти, про які я не згадав, адже там щодня відбуваються постійно ці обстріли, особливо у прифронтових територіях. Перш за все, ворог останніми днями і тим паче сьогодні збільшив кількість своїх обстрілів Запорізької області. Якщо раніше ми доповідали про те, що від 100 до 150 разів на день ворог обстрілював територію Запорізької області, то сьогодні можемо говорити про те, що це 408 разів ворог обстрілював територію Запорізької області. В три рази більше. Тож ворог намагається активізувати свої дії саме на території Запоріжжя. Дійсно, ворог сьогодні в полудень вразив своєю ракетою один з інфраструктурних об'єктів. Як слідство, зникло світло на деяких підприємствах і також пропало опалення у більш ніж 4000 абонентів. Дійсно, це є проблема, тому що сьогодні також в Запоріжжі є похолодання, і тому я вдячний комунальникам, які одразу приступили до полагодження цієї аварійної ситуації, і вже зараз відновлюється теплопостачання в будинках. На щастя, немає поранених, немає постраждалих, не дивлячись на те, що від місця враження ворожою ракетою знаходились прості цивільні мешканці, які могли постраждати, але, дякуючи Богу, не постраждали. За цей тиждень це вже другий ракетний обстріл міста Запоріжжя. На жаль, під час першого обстрілу постраждало 6 людей. Одна людина досі знаходиться в тяжкому стані. Тож ворог, не зупиняючись, продовжує тероризувати місто Запоріжжя, околиці, Запорізьку область своїм терором, наражаючи на небезпеку в першу чергу цивільних мешканців. Пане Іване, днями в Мінреінтеграції повідомили, що жителі тих районів в області, які страждають від бойових дій, що вони можуть евакуюватися безкоштовно у Львів або Хмельницький. Чи багато людей користуються цією можливістю? На яку саме допомогу вони там можуть розраховувати? Розкажіть, будь ласка. Так, дійсно, евакуація з прифронтових територій – це один з напрямків, який ми постійно за якими постійно агітуємо наших мешканців. Але сьогодні, не дивлячись на постійні обстріли ворожі, на території, наближених до ведення бойових дій, залишаються тисячі наших мешканців, які не виїжджають зі своїх будинків та квартир. Не дивлячись на те, що сьогодні 50 населених пунктів Запорізької області залишаються без світла, без газопостачання, 30 населених пунктів, звичайно ж, без теплопостачання. Наші мешканці вже навчилися жити на генераторах, але все одно не залишають свої будинки та квартири. Евакуація дійсно здійснюється. Наприклад, за цей тиждень, що минає, евакуйована зі Степногірська одна людина, це літня маломобільна людина, яка погодилась виїхати. Її наші спецслужби, наші рятувальники разом з поліцейськими евакуювали з території Степногірська на територію міста Запоріжжя. Евакуація може відбуватися в декілька етапів. Перше, коли ми з лінії, з населених пунктів, які безпосередньо наближені до лінії бойових дій, вивозимо на територію міста Запоріжжя. Дійсно, сьогодні на території міста Запоріжжя є можливість поселити наших мешканців в гуртожитки, які пристосовані для розміщення саме ВПО. Сьогодні є така можливість, і ми пропонуємо це мешканцям. Дійсно, у тих мешканців, хто не хоче залишатись на території міста Запоріжжя, є можливість їхати далі. І сьогодні
дякуючи нашій Укрзалізниці, щодня здійснюється рейс до Львова або Хмельницького, і наші мешканці можуть його використовувати. Як мешканці Запоріжжя, так і мешканці прифронтових територій, безпосередньо наближених до лінії фронту. Наприклад, за добу в середньому виїжджає від 60 до 70 людей, користуючись цим потягом. Всього, я хочу наголосити, з 24 лютого 2022 року більш ніж 180 тисяч мешканців скористалися таким шляхом евакуації завдяки Укрзалізниці. Що стосується в цілому комплексу допомоги, то дійсно надається комплексна допомога, починаючи від матеріальної допомоги від наших міжнародних партнерів, які кожному евакуйованому надають можливість отримати матеріальну допомогу, а також організовані місця в тих містах, які приймають безпосередньо, також гуманітарні хаби, які надають гуманітарну допомогу. Це як і продукти харчування, так і засоби першої необхідності. Тож продовжуємо допомагати переселенцям. Дійсно, рекомендуємо, радимо, просимо виїжджати з територій, наближених до лінії бойових дій, тому що ворог постійно наражає на небезпеку наших мешканців. От ви сказали, що зараз дуже посилилися обстріли, і я можу нагадати, що нещодавно в угруповані військ Таврія заявили, що росіяни накопичили значні сили на Оріхівському, зокрема, напрямку, і можуть посилити бойові дії в районі Роботиного. І це досить близько до Оріхова. Розкажіть, будь ласка, що там зараз в Оріхові, скільки людей залишається, як вони забезпечуються необхідним, і чи не побільшало там охочих, нарешті все ж таки виїхати після цих новин про посилення обстрілів? Сьогодні, що стосується Оріхова, там залишається приблизно 800 людей. Дійсно, ці мешканці, не дивлячись на постійні обстріли, не хочуть виїжджати з території, наближених до бойових дій, не дивлячись на те, що за інформацією військових, дійсно є інформація про те, що ворог накопичує там нові сили, нові підрозділи. Що стосується комунальних послуг, дійсно, тепла, води там немає, але регулярно наші рятувальники ДСНС підвозять туди воду, забезпечують пелетами, наші волонтери та міжнародні організації забезпечують гуманітарною допомогою. Всі мешканці, абсолютно всі, про можливість евакуації знають, але мало хто обирає цей шлях. Всі, хто хотів, вже виїхав. Залишаються наразі на території Оріхова ті, хто на сьогодні не бачать можливим або не хочуть виїжджати з території наближеної до бойових дій. Але так чи інакше ми продовжуємо це пропонувати. І як тільки у будь-якого мешканця з цих 800 з'явиться бажання виїхати з Оріхова або будь-якого іншого населеного пункту, наближеного до лінії бойових дій, звичайно, ми забезпечимо цим і всіма службами допоможемо це здійснити. Але ж це точно не знімає з нас відповідальності забезпечувати всім необхідним наших мешканців, які сьогодні залишаються в наднебезпечних умовах. Доставляючи допомогу, доставляючи воду, приїжджаючи особисто. Це є наша мета, підтримка наших мешканців, хто залишається в складних умовах. А як загалом на прифронтових територіях зараз працюють лікарні, рятувальні, комунальні служби? Чи вистачає у них, власне, спроможностей, щоб витримувати ці підвищені навантаження? І чи вистачає людей, робочих рук? Дякую вам за запитання. Дійсно, на минулому тижні ми зустрічалися з представниками влади, місцевої влади всіх територій, наближених до бойових дій. І одне з питань, яке вони піднімали, це саме виклик швидкої допомоги та медична допомога. Сьогодні дійсно з цим є проблема, але я впевнений, що впродовж найближчих днів ми зможемо узгодити це, захистити наших медиків для того, щоб швидка також мала доступ між обстрілами доїжджати на територію, наближену до лінії бойових дій. Сьогодні ж допомога надається декількома службами. В першу чергу це військові медики. Звичайно, вони, знаходячись в великій кількості на території цих населених пунктів, вони надають допомогу нашим медикам. Що стосується Гуляйполя, ситуація трохи легша, тому що продовжує функціонувати центр первинної допомоги, медичної допомоги. Особисто був в цьому центрі. Там сьогодні, щоправда, працює лише один лікар, лікар-герой, який продовжує надавати медичну допомогу мешканцям безпосередньо Гуляйполя. У усіх інших населених пунктах сьогодні немає можливості стаціонарно розміщувати медичні заклади.
заклади. Тож єдиний шлях – це вивозити наших людей на територію більш безпечну, і саме на територію вже міста Запоріжжя або найближчого населеного пункту, вже надавати медичну допомогу. Наприклад, в Преображенці є сімейний лікар, наприклад, в інших ще ближче населених пунктів до Запоріжжя є наші центри первинної медичної допомоги, де і може бути надана повноцінна вже медична допомога. Пане Іване, якщо можна коротко, бо дуже мало часу лишається, хотів спитати щодо ситуації на окупованих територіях. Там вони зараз планують підготовку до виборів Путіна, так званих, і в Бердянську там наче вже мають від сьогодні обходити будинки, інформувати людей. Чи впливають якось оці псевдовибори загалом на ситуацію, на її погіршення, можливо, на окупованих територіях? Звичайно, терор посилюється, звичайно, знущання над нашими мешканцями посилюється, вони продовжують анкетування. Для чого воно їм потрібно? Щоб потім вписати, що начебто хтось проголосував за терориста Путіна. Це є їхня мета, яку вони наразі переслідують. Також, на жаль, сьогодні на території мого рідного тимчасово окупованого Мелітополя ворог наражав на небезпеку наших дітей і на базі спортивної школи проводив так зване патріотичне виховання. Внутрі будівлі здійснив постріл з гранатомету, там, де було повно дітей. Сподіваюсь, що ніхто не постраждав, але саме таким чином ворог знущається над нашими людьми, над нашими дітьми. Тож єдина наша мета і єдине завдання, яке є пріоритетним, це всіляко допомагати нашим військовим для того, щоб якомога швидше звільнити наших людей в окупації. Пане Іване, дуже дякую вам за відповіді на наші запитання. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.